Військові облігації. Чим вони відрізняються, в першу чергу, від звичайних державних облігацій? І як так вдалося заробити на цих облігаціях суму 600 мільярдів гривень? І чи багато це насправді? Чим відрізняються? Нічим не відрізняються, просто називаються так. З початком війни їх переназвали на військові облігації, але це ті самі ОВДП, які були і завжди. Звідки такі гроші? Ну, тут дуже велику роль зіграв Національний банк минулого року, який долучився і фактично таким чином в тому числі працював емісійний механізм. Ну і плюс банки, які є основними покупцями. Значно збільшився минулого року, значно збільшилась кількість фізичних осіб, людей звичайних, які купували. Вони в загальній часті не є такими значущими, але кількість, ну, дуже багато людей на початку війни купляли військові облігації, там навіть не виходячи з бажання заробити, а виходячи з патріотичних якихось почуттів. А от ця цифра в 600 мільярдів гривень, це багато чи не багато? Як, з чим її можна порівняти? Як її оцінити? Ну, її не можна нічим порівняти. Це із серії для графа Деляферця замало, для Атоса забагато. Тобто було б краще залучати ще більше коштів на внутрішньому ринку, проте там потенціал обмежений. А як працюють такого ж типу державні облігації в інших країнах? Чи користуються вони попитом, чи довіряють в інших країнах світу державним облігаціям або вкладенням в державу населення інших країн? Ну, державні облігації – це є найнадійніший інструмент в світі, в принципі. І якщо є щось надійне в державі, це державні облігації. Тому це основний інструмент для інвестування як банків, так і пенсійних фондів, наприклад, да, якщо там ми говоримо про Сполучені Штати, де дуже розвинене ці недержавне пенсійне забезпечення, то пенсійні фонди перш за все вкладають в трежери, це казначейські облігації, це найнадійніший інструмент, да, там невисока дохідність, але це найнадійніший інструмент. Тобто для того, щоб бодай не втратити свої гроші, щоб інфляція їх не з'їла, люди просто вкладають державні облігації? Так. Да. Добре. Ще хотів запитати, наскільки ця цифра купівлі державних облігацій українцями виросла, якщо ви маєте інформацію? Я зараз не згадаю цифру. Кількість, тут просто, якщо ми говоримо про українців, кількісно вона значно зросла. На тлі оцієї 600 мільярдів ви там особливо не помітите фізичних осіб, бо переважно це банки і Національний банк минулого року. Але кількісно це вже тисячі, ну, сотні, ні, не сотні, напевно, десятки тисяч людей, а може і сотні. Я зараз боюся помилитися. Точно, що значно зросла ця кількість людей, які почали купувати, плюс розробили додатки, і зараз це дуже просто. Да? Тому що якщо там рік, два, три тому вам потрібно було приходити в банк чи там до нас, наприклад, відкривати рахунок цінних паперів. Купа, ну не купа, але бюрократична робота. Зараз багато банків мають додаток, ви просто клікаєте це в телефоні і купуєте швидко, і ну, воно досить зручно. Чи збережеться тенденція на купівлю державних облігацій, якщо вони ну, після закінчення війни стануть знову не військовими облігаціями, а державними? Чи збережеться ця тенденція? Чи продовжать українці так само довіряти облігаціям, чи повернуться до інших вкладень? А хто його знає? По-перше, не знаю. А по-друге, що може там бути більш оптимістом з точки зору державних цінних паперів, з точки зору просто облігацій? Звичайно, люди вважали, що це дуже складно. Плюс є ще ці радянські фантомні болі, коли Радянський Союз кілька разів кидав людей з облігаціями. Але це був Радянський Союз, це ненормальна історія. Да? В нормальній країні облігації – це нормально. Але у людей на підкорці було записано, що ні, облігації – це небезпечно. Тому досить мало людей в Україні відносно загальної кількості інвестували в облігації, особливо там, в порівнянні з депозитами. Зараз ми побачили збільшення цієї кількості, і я сподіваюся, що цей інструмент там буде популярнішим, ніж до війни. Але, знову ж таки, це сподівання, я не знаю, як воно буде. Ну, я теж не...